дитина перебувала в стаціонарі, вона отримувала все необхідне лікування, вона була в дуже важкому стані, але в дитини виявилась вроджена вада легень. І на цьому фоні вона захворіла на кір від мами, яка перехворіла на кір. І, на жаль, кір дала дуже швидкі ускладнення у вигляді пневмонії, і дитину ми втратили. Дитина протягом 2 тижнів перебувала в стаціонарі. Вона перебувала в стаціонарі обласного рівня, в реанімаційному відділенні, на штучній вентиляції легень. Отримала все необхідне симптоматичне лікування, але, на жаль, ми її не врятували. Ми сподіваємось, що це перший і останній випадок в Вінницькій області, але кількість важких дітей, які потрапляють в стаціонар, в реанімаційне відділення інфекційної обласної лікарні, на жаль, поки що залишається, ну, таким, не зменшується. Тобто, на даний